Голокост від куль. Так услід за французьким священником євреї називають трагічні події 41-го року. Масові розстріли у Дніпрі відбулися у дні великих єврейських свят – Шміні-Ацерет і Сімхат-Тора. Було розклеєно об'яву по всьому місту, що на таку-то годину потрібно зібратися у центральному універмагі міста євреям і мати триденний запас їжі. Бо на протязі трьох днів відбувалося це жахіття. Від центрального універмагу люди рушили пішою ходою смерті до парку Гагаріна. Нині історики кажуть, той, хто пішов на фронт, мав більше шансів вижити, ніж той, хто лишився. Врятуватися від розстрілу вдалося лише кільком маленьким дітям. Мали можливість вижити усього лише 6 людей з 11 тисяч. Нині історії врятованих дітей передаються із вуст в уста. Батько буквально штовхнув дитинку, того хлопчика, і йому було 6 років. Його в кущі, туди десь лопухи росли, і він туди закотився і затаївся. Хлопчик виріс і дожив до 2005 року. Тоді, в 41-му, його прихистила українська родина. Людей, що, ризикуючи власним життям, рятували євреїв, тепер називають праведниками. Загиблих у Дніпрі вшановують через тиждень після свят. На місці трагедії встановили обеліск, а в музеї пам'яті єврейського народу і Голокосту і досі зберігають некоштовні, але дуже цінні артефакти. Дитяча лялька, з якою дівчинка разом зі своїми батьками, вона йшла цією дорогою смерті, обабіч дороги стояли люди, і вона побачила сусідку, українську жіночку, яка жила поруч. Побігла до цієї української жінки, дала цю ляльку, сказала, нагодуй її, бо буде щось погано. 5 років було цій дівчині, і вона так само стрімголов повернулася назад до колони. Її розстріляли. Точної цифри розстріляних у Дніпрі євреїв історики назвати не можуть. Наразі вдалося встановити імена 5-7 тисяч загиблих. Ці імена викарбують на новому обеліску. Його сподіваються встановити протягом року. Тим часом пам'ятні дні наразі відзначають в усіх країнах світу. Це не є єврейською трагедією тільки. Це загальнолюдська трагедія, це частина історії України. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.